В Острозькій академії вже давно стало традицією святкувати тижні різних факультетів. Упродовж 20-24 лютого своє свято відзначили студенти факультету романо-германських мов. Протягом тижня вся академічна спільнота мала змогу долучитися до різноманітних заходів. У понеділок відбувся англомовний молебень, святковий концерт відкриття та ярмарок, на якому всі мали змогу придбати різну продукцію. У вівторок студенти урізноманітнили буденність своїми перевтіленнями, організувавши Change Image Day. На перервах у коридорах університету можна було зустріти спудеїв у піжамах, вишуканих дам, східних красунь і голівудських зірок. У середу багато охочих відвідали організований факультетом романо-германських мов концерт фортепіанної музики. Четвер порадував дійством, яке в академії проводиться вже не вперше, але завжди приваблює багато відвідувачів та приносить масу позитивних емоцій. Це англомовний мюзикл. Цього року студенти презентували постановку про людські стосунки, кохання і самонавіювання «Леонс енд Лена». Сама ідея зародилася у нас ще рік тому. Готувалися ми до нього кілька місяців, збирали людей, збирали декорації, збирали побільше ідей. І ось спільними стараннями Христини Шинрок, режисера цього мюзиклу, Марини Колесниченко, яка допомагала ставити нам танці, ми зробили це. Ми показали, що наш факультет може не тільки старанно вчитися, не тільки бути активними, а ще й показати себе з такої творчої сторони. І це нас, я думаю, що це принесло дуже багато позитиву для всіх. Ще однією незабутньою подією, яку завжди організовують в університеті, є академічний бал. Це найочікуваніша подія цієї весни. Цьогоріч танцювальне свято відбудеться 2 березня, і пропустити його просто неможливо. Ірина Покотильська, Даніїл Пулькін. Новини Острозької академії.